У селі Гончарівка на Тернопільщині подвійне вбивство. Відеоматеріал сектору комунікації управління Нацполіції в області. Я вбив двох людей. Саме таке повідомлення надійшло на лінію 102 Монастириського відділу поліції. Невідомий представився та назвав адресу, за якою скоїв вбивство. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Як вдалося встановити по гарячих слідах, вбивство він скоїв з мотивів, перебуваючи в такому, скажімо, психологічно неврівноважному стані. Як вдалося з'ясувати поліцейським, він перебував на обліку у лікаря-нарколога, який часто діагностували йому власне алкогольну залежність. Десь власне ця алкогольна залежність переросла в психічне захворювання. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Монастирського відділу поліції Ярослава Побурино, злочин трапився у ніч з 25 на 26 травня в селі Гончарівка в період з 1 до 3 години ранку. Вбивця з місця злочину не тікав, а сидів у своїй кімнаті. 31-річний чоловік перерізав шию своїм родичам, дідові та бабі, 1931 та 1932 років народження. Він почав злапав мене за руку, я повалив на землю і вчинив удари по шиї, два удари по шиї. Ну, потім перейшов до ліжка, так же само і розправився із порубовшою. На запитання правоохоронців, чому так вчинив, заявив, що дід мав чорну силу і порушував його спокій. Знаряддя вбивства знайшли у кімнаті. Це невеличка сокира та ніж. За інформацією Ярослава Побуринного, вбивця перебуває на обліку в наркодиспансері, лікується від алкоголізму. Окрім того, чоловіка під час проходження строкової служби в армії сильно побили, і він повернувся звідти інвалідом третьої групи. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу вбивці. На сьогоднішній день порушене кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2. Це умисне вбивство двох людей. Значить, санкція даної статті передбачає позбавлення волі до 15 років або довічне позбавлення волі. На сьогоднішній день призначені психологічна експертиза, яка, власне, і встановить адекватність його дій під час скоєння цього злочину.